Компанія «Насос Енергопром» – це сучасна компанія з інноваційними технологіями, яка успішно працює вже 24 роки. Зі своєю продукцією компанія представлена у всіх галузях народного господарства, починаючи з сфери комунального господарства, закінчуючи машинобудуванням, енергетикою та металургією. Підприємство було створене в середині 90-х років, коли горизонтальні зв'язки між підприємствами були зруйновані, а суспільні відносини – отримували великі зміни. Тоді підприємство починалось з кількох людей і маленького офісу. Зараз в компанії працює більше 50 чоловік, в тому числі і на умовах аутсорсингу. Завдяки безмінному керівнику і власнику підприємства Якубовському Геннадію Юрійовичу, який є ідейним натхненником і новатором, що згуртував колектив професіоналів, компанія займає одне з перших місць в Україні у сфері водопостачання, водовідведення, енергозберігаючих технологій, а саме виробництво, продаж, комплектація та ремонт промислових насосних агрегатів, електродвигунів, запірної трубопровідної арматури. Компанія являється прямим імпортером з низки країн, як близького, так і далекого зарубіжжя. Також компанія є дилером та дистриб'ютором більше 20 відомих в світі брендів виробників продукції даної галузі. Серед них такі як Віло, Лейстріц, Пентакс та багато інших. Компанія постійно приймає участь у різних форумах, презентаціях, виставкових заходах даної галузі. Компанія входить в асоціацію «Укрводоканал Екологія». Фірма нагороджена десятками дипломів та відзнак. Також близько 10 років компанія володіє власним торговим брендом. Вся продукція сертифікована і описана відповідними нормативними документами. Компанія забезпечує тисячі підприємств України сучасними технологіями енергозбереження водних ресурсів, їх заощадженню та обліку.